Одеському національному медичному університеті триває вступна кампанія. Ми продовжуємо набір на вступ на спеціальністю 222 медицина на основі диплому бакалавра, тобто за національною рамкою кваліфікації 6, спеціальності 223 медсестринство. Крім цього, ми продовжуємо набір на основі диплому бакалавра на спеціальність 073 менеджмент, як денна, так і заочна форма навчання. А також продовжуємо набір на спеціальність фармація на основі диплому магістра або спеціаліста галузі знань 22 охорона здоров'я на спеціальність фармації як денна, так і заочна форма навчання та на відповідного диплому на спеціальність 073 менеджмент теж як денна, так і заочна форма навчання. Відповідно до порядку прийому до вищих навчальних закладів України та правил прийому до нашого університету у 2023 році закінчився набір на спеціальності галузі знань охорона здоров'я, спеціальність 222 медсестринства, 221 стоматологія та 226 фармація, промислова фармація на основі повної загальної середньої освіти та на основі диплому молодшого спеціаліста, фахового молодшого бакалавра, тобто за національною рамкою кваліфікації 5. Нашому університету було доведено відповідний обсяг державного замовлення. Це на спеціальність 222 медицина на базі повної загальної середньої освіти було доведено 295 осіб. Із них було рекомендовано 287 осіб та зараховано 243 особи. На спеціальність 222 медицина на базі НРК 5 було доведено 5 бюджетних місць, було рекомендовано 5 осіб і було зараховано 5 вступників. На спеціальність 221 стоматологія на основі повної загальної середньої освіти нашому університету було доведено 5 осіб, було рекомендовано 5 осіб і 5 осіб було зараховано. І на спеціальність 226 фармація, промислова фармація нам було доведено міністерством 5 місць, було рекомендовано 5 осіб, зараховано 4 особи. За результатами вступної кампанії було зараховано всього 257 осіб за кошти державного бюджету та 215 осіб за кошти фізичних та юридичних осіб.